7-річний Олександр починає свій ранок на дитячому майданчику. Тут хлопчик займається спортом і грається. Для нього початок літа, як і для кожного школяра, справжня радість. Я люблю літо за те, що тут жарко. Можна канікули устроїти, можна на пляж пойти. Можна більше гуляти на вулиці. Не треба виходити в школу, рано утром вставати. Радіє, що закінчився навчальний рік і його мама Катерина. Каже, період посиленого карантину був найважчим. Після роботи доводилось вчити уроки із сином. Однак зараз інша проблема. Поки Катерина працює, Олександр нудьгує вдома. Коли йду на роботу, дати йому, можливо, якісь завдання. Це може бути або там щось там попідмітати, допомогти щось, або там він там доглядає за морськими свинками своїми тваринами, або він може пописати, почитати. Ці завдання є кожного дня. Це не для того, аби він чомусь там навчився. Це для того, аби зайняти його якийсь час, щоб він мені дзвонив на роботу і казав, що йому сумно. У такій ситуації опинилася зараз більшість батьків. Допомогти їм вирішили психологи. Влаштували телефон довіри саме на тему карантину і літніх канікул. Батьки могли анонімно зателефонувати і проконсультуватися з психологом з будь-якого питання. На сьогоднішній день у нас працюють спеціально підготовлені практичні психологи. Ми їх називаємо психологи-консультанти, бо вони консультують безпосередньо. І основна мета – це надання екстреної психологічної допомоги тим, хто до нас телефонує або звертається онлайн. Психологи зазначають, дітям потрібна батьківська увага. І якщо дорослі постійно працюють, вирішувати ситуацію треба наступним чином. Приділяла більше уваги дитині вечором. Тобто це можуть бути якісь ігри, це може бути малювання, це може бути перегляд якогось мультика. Взагалі, це якась бути спільна діяльність. На вихідні обов'язково з дітьми треба проводити час десь на природі, і цей час повинен бути спільне сімейне дозвілля. А ще психологи радять батькам не накручувати себе під час карантину, адже будь-яке хвилювання передається і дитині. Але в той же час просять відповідально ставитися до правил безпеки, бо дитина в усьому бере приклад з батьків. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, Володимир Кіт, телеканал Z.